питанні аналогічно прийнято минулого року і цього року, 17-го року, є до позитивного тенденцію. Якщо в січні червні 16-го року середня заробітна плата в розрізі України була 4838 гривень, а в розрізі Тернопільської області 3440, то вже ми маємо по січні-лютому 17-го року в розрізі Тернопільської області середня заробітна плата 4716 гривень. Практично на 1595 гривень зросла середня заробітна плата порівняно з аналогічним періодом минулого року. Це позитивна динаміка, яка складає плюс 51,1%. Це означає, що сьогодні у нас абсолютно добрі показники по наповненню місцевих бюджетів. Ми демонструємо позитивну динаміку по зростанню наповнень бюджетів. Ми вже маємо попередню інформацію, ми вже про неї аналізували, що більше як 400, майже півмільярда гривень сьогодні знаходиться на депозитних рахунках органів місцевого самоврядування в цій рівні